Свято, звісно ж, хрещення, все це діло. Ну, говорять, вода святая, лечить. Ну, дійсно лечить. Цьогоріч, 19 січня, у Кропивницькому незвично тепло. Через плюсову температуру на водоймах майже немає льоду, а отже і традиційний ополонок для вірян, що занурюються у воду на водохреще. Як і льоду, незвично мало і самих бажаючих пірнати. Біля джерела блаженого Даниїла цьогоріч геть людно. Один з небагатьох, хто вже прийшов, Сергій. Чоловік умивається святою водою вже 10-й рік поспіль. Бадьорить, надає заснаги, щоб цілий рік не хворіть, скажімо так. Тому це дуже гарне відчуття і вам рекомендую. Матінка Георгія приготувалась читати молитву за усіх людей, які прийшли до купелі. Служителька вважає, протягом різдвяних свят вода освячується, ефект тримається і на водохреще. Вода вже освятилася вчора, іорданська, сьогодні крещенська. У них однакова сила. В іншій традиційній для зимових купань локації на Новомиколаївському пляжі зранку порожньо. З часом до води приходять поодинокі містяни. Серед них Альона із сестрою та матір'ю. Жінка працює медсестрою, тож одразу після зміни завітала на омовіння. Супер! Ну я ж кажу, набагато краще, коли мінус 20-25. Ощущення дуже набагато лучше. Потрібно здоров'я. Я займаюся спортом, ну не морж. В холодній воді не купаюся, обливаюся не завжди. Всі кажуть, Альона, не йди, холодно і так далі. Те, що настроїш головою, все клас. На водоймах Кіровоградської області цьогоріч визначили 26 місць для купання на водохреще. За безпекою наглядатиме 91 рятувальник і 38 поліцейських. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.